Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашу гостю. Сьогодні у нас в гостях Ольга Сивопляс, директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про актуальні питання соціального захисту, які наразі обговорюються у кожній родині. І давайте почнемо з того, що поговоримо про переселенців, тому що, на жаль, антитерористична операція не припиняється, йдуть бойові дії, незважаючи на те, що сторони все ж таки намагаються домовитися і виконувати мінські домовленості, але все ж таки люди до нас приїздять і досі, люди у нас вже проживають достатньо великий період часу, і дійсно кожному з них, кожному члену сім'ї такої потрібна допомога. Що робиться зараз і які, можливо, є нова якась інформація для тих людей? Дякую за запитання. Дійсно, до Миколаївської області, починаючи з березня минулого року, почали приїздити люди з Автономної Республіки Крим. І в серпні місяці ми почали зустрічати людей з Донецької та Луганської областей. На сьогоднішній день 8772 особи, а це 5441 сім'я, в яких є 2226 дітей, проживають на території Миколаївської області. Область гостинно зустріла цих людей. Був створений штаб, який очолила заступник голови обласної державної адміністрації Оксана Альбініна Янішевська, де вирішувалися всі проблемні питання. Тобто до штабу увійшли всі служби, які мали відношення до вирішення нагальних проблем людей, які до нас приїхали. І, звичайно, був створений банк житла, це була основна проблема, де людям розміститися, де жити. Був створений банк житла, дуже багатьом допомогли саме в розселенні. Були розселені люди в такі тимчасові місця перебування, як геріатричний пансіонат і гуртожиток Вищого професійно-технічного училища номер 7. Майже до 40, десь більше 40 сімей на сьогоднішній день проживають саме в цих місцях скупченого проживання людей. І ми дуже раділи з того, що в жовтні минулого року була прийнята постанова Кабінету міністрів України 505 і 509, які говорили про те, що люди повинні зареєструватися в органах соціального захисту населення, і після реєстрації їм повинна була призначатися допомога, матеріальна допомога, в тому числі і на вирішення питань якби оплати проживання. І за такою допомогою до нас звернулися сім'ї. На сьогоднішній день 4535 сімей отримують цю допомогу в органах соціального захисту населення. Але я хотіла б звернутися до людей, які проживають на території Миколаївської області, є внутрішньо переміщеними особами, з такою пропозицією все-таки скористатися тими матеріалами, які роздавала обласна державна адміністрація за кошти спонсорські, за бюджетні кошти. Були виготовлені дорожні карти щодо вирішення нагальних питань. Окрема дорожня карта щодо працевлаштування, куди звернутися. Там є телефони, і адреси, щоб люди все-таки скористалися цим матеріалом. Скористалися, якщо є така можливість, звичайно, сайтом обласної державної адміністрації і департаменту соціального захисту, де є вся інформація про те, яким чином може вирішуватися та чи інша проблема. А саме головне, я хотіла б, щоб було використано надійне, постійне джерело надання такої матеріальної допомоги людям, це отримання допомоги відповідно до тієї постанови 505, про яку я зараз говорила. Це грошова допомога, в тому числі допомога на проживання. Всі ми знаємо, хто не знає, я нагадую, що розмір цієї допомоги для непрацездатних людей – це інваліди, це люди, які досягли пенсійного віку, вона складає 884 гривни. Для працездатного віку людей 442. Є певні умови, якщо людина працездатного віку не працевлаштовується на протязі 6 місяців, бо ця допомога призначається на 6 місяців, допомога зменшується на слідуючі 6 місяців в половину, 221 гривня, і на слідуючі ця допомога 2 місяці там, якщо вона не працює, ця допомога не призначається. Але зараз зміни внесені до постанови. Якщо людина не працювала, знижено розмір допомоги, і людина працевлаштувалася, то з дня працевлаштування виплата допомоги поновлюється в тому розмірі, в якому вона виплачувалася, тобто 442 гривні. Тому запрошую всіх,
прийти до установ соціального захисту населення, зареєструватися. Зараз треба з цією довідкою про реєстрацію звернутися до міграційної служби, яка перевіряє місце проживання людини, чи дійсно людина проживає на території Миколаївської області, ставить свою відмітку на довідці і йде призначення допомоги. Тобто я всіх запрошую відвідати органи соціального захисту. Хто не може, повідомити нам за телефонами. Можете записати телефон 55-00-85, за яким можна зателефонувати. До вас вийдуть працівники наших служб і допоможуть оформити цей вид допомоги. Дякую за інформацію. Повторю телефон 55, номер телефону 55-00-85, 55-00-85. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання і повідомляйте про себе, тому що дійсно, можливо, немає доступу до інтернету, можливо, просто в іншому місті, так, в новому місті, неможливо дістатися одразу ж до тієї адреси, де знаходиться районне відділення департаменту, але все ж таки намагайтеся. І хочу звернутися до наших миколаївців, якщо у вас є знайомі люди, які переселилися до нас от з таких трагічних обставин, будь ласка, допомагайте, тому що у вас є більше ресурсу для того, щоб дійсно допомогти, хоча б інформаційно, для того, щоб людина або ж ціла сім'я дісталася все ж таки до департаменту соціального захисту, до відділень у кожному районі міста і області і дійсно отримала ту допомогу, яку призначила держава і потім вже налагоджувала своє життя на нашій миколаївській землі. Продовжуємо далі. Далі про допомогу такі ж субсидії. Ну, майже всім прийшли оті листи щастя, так, до скриньки поштової, от, де спрощена система була, можна звернутися. Як наразі зараз більше людей стало звертатися до вашого департаменту і до відповідних служб за субсидіями, чи залишилось на такому ж рівні, чи можливо щось змінилося? Звичайно, найбільше людей зверталося до установ соціального захисту, це на початку травня місяця. Якщо брати на сьогоднішній день, біля 300 тисяч людей, це ті люди, які відвідали установи соціального захисту, або до них прийшли установи соціального, працівники установ соціального захисту, тому що ми на себе взяли таке зобов'язання. Я б хотіла, щоб люди телефонували, якщо цього не відбулося, за цим же номером, який ми з вами назвали, і є така потреба в оформленні субсидії, але люди не можуть самі фізично звернутися або з інших причин, ми готові виїхати за місцем проживання одиноких людей, які не мають рідних і близьких, одинокопроживаючих людей, якщо діти, родичі живуть за межами міста, району, області в цілому, навіть до інвалідів першої, другої групи і до громадян, які не відносяться до цих категорій, але з об'єктивних причин не можуть звернутися за призначенням субсидії. Така от кількість людей звернулася. Люди перевіряли право на призначення субсидії, люди консультувалися, люди чули про свої проблемні питання, які їм треба вирішити, вони йшли їх вирішувати. На сьогодні до нас вже звернулися, здали заяви 30736 громадян Миколаївської області. Якщо порівнювати з минулим роком, коли не працював спрощений порядок призначення субсидій, то до нас звернулося 11863 особи. У 2,6 рази на сьогодні більше звернулося людей. І дійсно порядок призначення субсидій, він дуже спрощений. Ми всі знаємо, що люди повинні звернутися з двома документами. Це заява і декларація заповнена. І потім органи соціального захисту запрошують у організації надавачів послуг інформацію про те, які послуги спожиті, в якому обсязі, і в межах соціальних норм призначається субсидія. Після призначення субсидії на протязі 2 місяців перевіряються дані, які людина вказує в декларації про доходи. Ми працюємо з фіскальною службою, державною фіскальною службою на державному рівні. Є таке єдине вікно, куди йдуть наші запити, і ми звідти отримуємо інформацію про доходи людини. Я б хотіла зараз звернутися до всіх і хочу дуже, щоб мене почули. І теж, як ви правильно сказали, передали тим, хто, можливо, не чує, не буде бачити цю передачу. Нам би хотілося, щоб люди, які прийняли таке рішення, що вони звернуться за призначенням субсидій в опалювальний період,
тоді у них буде плата за житлово-комунальні послуги більшою, тоді це буде для них якби суттєвою допомогою, субсидія. Це треба робити зараз. Тому що відповідно до цього спрощеного порядку, якщо люди звернулися за субсидію зараз, то в опалювальний період без їхнього звернення робиться просто перерахунок субсидії. Тобто людині вже в опалювальний період звертатися не треба. І чому я так ще раджу? Тому що є люди, які не звертались за призначенням субсидії на протязі багатьох років. І вони не знають, наприклад, таких особливостей. Зараз субсидія призначається вже не обов'язково власнику житла. Призначається людині, зареєстрованій в житловому приміщенні, на яку відкриті особові рахунки, відкриті рахунки в організаціях-надавачах послуг. І зараз сім'я приходить, коли за призначенням субсидії виясняється, що людина зареєстрована, але рахунки відкриті на одного члена сім'ї, на другого члена сім'ї. Це ще не дуже якби так проблемно. А є, наприклад, тут відкритий рахунок на членів родини, які не проживають уже за цією адресою, які пішли з життя, не переоформлені ці рахунки. Є в організаціях-надавачах послуг певні проблеми, тому що організація дає нам інформацію про те, скільки спожито, який обсяг спожито там житлово-комунальних послуг, а фактично, можливо, треба звірити ці дані. Тобто різні є моменти, і тому я просила б звернутися, вирішити всі проблемні питання і на початок опалювального сезону вже бути готовими до того, що субсидія буде призначена, вона буде виплачуватися, і людина буде мати таку безповоротну державну допомогу у вигляді субсидії. Дійсно, літом більше часу є такого вільного, там у когось, можливо, відпустка, хтось, можливо, просто знайде час саме влітку для того, щоб дійти все ж таки до установ соціального захисту і звернутися саме за субсидію, просто для того, щоб отримати інформацію, потім вже розмірковувати з такою інформацією, що йому робити далі. Дійсно, дійдіть, якщо для вас це важливо, щоб не створювати собі проблем, потім не стояти в чергах, тому що багато людей, можливо, в опалювальний сезон, вже восени, взимку почнуть звертатися, і тоді будуть утворюватися черги, а це і псування свого настрою, і дійсно, якось буде все більш довго тривало. Тому давайте звернемося влітку, якщо це нам потрібно. І нагадую, номер телефону, за яким можна отримати певну інформацію, проконсультуватися, це 55-00-85. 55-00-85. Можна поставити запитання і щодо субсидій також. Багато хто не може визначитися з тим, багато є таких, скажімо так, міфів навколо субсидій, тому що там будуть давати, не будуть давати, будуть давати тільки от тим, і вони тривають досі, тому що на початку це була така паніка трохи, зараз вона вщухла, але все ж таки, є ще такі міфи, існують. І от який термін? Тому що от будуть давати тільки там до кінця року, а потім все це зміниться і не будуть давати вже ніяких призначати субсидій. Чи будуть там призначати субсидії тільки пенсіонерам, а працюючим не будуть. Давайте ще раз повторимо для того, щоб люди не мали такого панічного настрою щодо терміну. Як він буде призначатися, скільки можна звертатися, до якого числа, скажімо так. Да. Тут субсидія призначається, звичайно, відповідно до заяви людини, яка звертається. І будь-кому, так? І працює, будь-кому. Не працює, да, це не залежить від того, якщо людина сплачує за житлово-комунальні послуги простою мовою, кажучи, більше, чим її доход, сукупний доход сім'ї, середньомісячний сукупний доход, обов'язково треба визначити право на субсидію. Тут повинна спрацювати саме ця безповоротна допомога. Якщо раніше субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначалася на рік, а субсидія на житлово-комунальні послуги, оплата за теплопостачання, водопостачання, електроенергію призначалася на 6 місяців,
то зараз ця субсидія призначається на рік, тобто на 12 місяців. Проходить 12 місяців, людина знову може звертатися за призначенням субсидії, задекларувавши свої доходи за попередній рік. Ось зараз, якщо люди звертаються у 2015 році, вони декларують доходи свої за 2015 рік. Але законодавство дозволяє, якщо людина має бажання задекларувати доходи за півроку, вона може це зробити. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб. Приїхали люди до нас в минулому році в серпні, і їм якби роботи у них там була робота, була непогана заробітна платня, декларуються доходи за рік. І, звичайно, людина, втративши все, вона не має права на субсидію, тому законодавство дозволило задекларувати допомогу за доходи за півроку. Але для внутрішньопереміщених осіб треба, щоб людина була, щоб людина за місцем свого проживання заключила договір про найм житла, якщо це житло орендується, і відкрила особові рахунки після цього в організаціях надавачах послуг. Дуже є багато людей, які приїжджали з сільських населених пунктів місто Миколаїв, міста обласного значення. Вони знімають житло. Право на субсидію, думають, мають вони чи не мають, то я хочу відповісти, що якщо ви з власником житла укладете договір оренди на це житло, відкриєте особові рахунки, будь ласка, ми вас запрошуємо, приходьте, субсидія буде, звичайно, призначена відповідно до ваших доходів, які ви задекларуєте в декларації. Чи можна не звертатися особисто, а надіслати декларацію, заяву поштою? І як перевірити, чи дійшла вона, тому що це буде рекомендований же ж лист, так? Ну, можна, звичайно, є різні способи звернення за призначенням. Якщо така ситуація, не може людина дійти. Безконтактний спосіб – це спосіб відправки документів поштою. Вони приходять до установ соціального захисту, реєструються. Є в кожному населеному пункті, якщо це районний центр, це можна звернутися за телефоном, там, я думаю, що в районному центрі знають всі телефон установ соціального захисту, можна звернутися і поцікавитися, чи заява ця прийнята. Якщо це сільський населений пункт, є фахівці соціальної роботи в кожній сільській раді, власне, і вони теж це без такий спосіб, без участі заявника. Заявник здає заяву фахівцю соціальної роботи, декларацію. Це все доставляється до місця розташування управління соціального захисту. Здає фахівець цю заяву і декларацію. Він бачить, що це зареєстровано. Але уже коли вам призначена субсидія, ми кажемо на протязі 10 днів. Я б хотіла зрозуміти, щоб телеглядачі зрозуміли. В травні місяці налагоджувався контакт між організаціями-надавачами послуг, між фіскальною службою. Тобто готувалися комп'ютерні програми, по яких призначаються субсидії відповідно до яких. Тому певний час були в травні місяці і на початку червня були певні труднощі. Цих труднощів на сьогодні вже немає. Тому йде активна обробка заяв, які були здані. До кінця червня ми повинні всі заяви обробити. І результатом обробки заяв буде, якщо призначена субсидія, виписується повідомлення, і воно повинно бути доставлено людині теж або безконтактним способом через пошту, або через фахівців соціальної роботи, або особисто. Людину можуть запросити, якщо є така можливість, отримати це повідомлення. Повідомлення – це документ, в якому написано, що субсидія призначена. Субсидія на оплату за електроенергію, сума її складає скільки-то, обов'язкова частка сплати людиною така-то і за кожну таку послугу. Якщо ж відмовлено в призначенні субсидії, то приходить відмова в призначенні субсидії. І людина теж знає, що її заява розглянута, чи призначена, чи відмовлена. І коли людина подає інформацію, вона за неї відповідає. Якщо це неправдива інформація, ну також вона несе відповідальність за подання от такої неправдивої інформації. Як перевіряється і яка відповідальність людини? Ну, я говорила вже про те, що субсидія призначається, і ми довіряємо тим доходам, які людина вказує в декларації. Повністю довіряємо, призначаємо субсидію, виписуємо повідомлення, а потім на протязі 2 місяців ми звіряємо доходи людини з фіскальною службою. Ми направляємо це в єдине вікно, про яке я говорила, запит. Нам приходить звідти відповідь, це захищені канали.
то цю інформацію, про цю інформацію знаємо тільки ми і фіскальна служба. Інформація ця не розповсюджується нікуди, щоб люди не переживали, щоб всі будуть знати, які доходи. Це захищені, знову ж таки, канали. Якщо ми, перевіривши доходи людини в фіскальній службі, бачимо, що людина, наприклад, в розмірі середньомісячного заробітку десь помилилася на якісь там 10-20 гривень. Я вже про це колись говорила теж в такій студії. Це не є порушенням. Просто перераховується потім розмір субсидії. Ще раз хочу сказати, що якщо в розмірі пенсії, заробітної плати, плати за земельний пай, ви вказали суму, але помилилися там на якусь, до речі, зараз законодавство визначає, яка відповідальність і яким є це порушення. Тобто виписую, що в таких тільки ось випадках людина буде повертати субсидію в подвійному розмірі, якщо вона зробила конкретно що. Це щось серйозне, щось потрібно, да. Так серйозно. А в даному випадку, те законодавство, яке діє на сьогодні, якщо людина не вказала якесь джерело доходу, забулася, тоді субсидія припиняється і повертається в подвійному розмірі. Та сума, яка вже була виплачена. Ось, наприклад, людина задекларувала пенсію, стипендію дитини, але забулася задекларувати, наприклад, дохід від земельного паю. Тоді це вже є, якби, на даний час це є порушенням, і цю субсидію треба повернути в подвійному розмірі. Тому я дуже просила б, коли ви заповнюєте декларацію, дуже уважно подумайте над тим, які доходи на протязі року минулого або півроку, якщо ви вирішили брати доходи за півроку, у вас були. Інші пільги, не тільки субсидії, є і інші види державних допомог, які там, можливо, відбулися зміни, чи як вони призначаються, що відбувається? Ну, відбулися зміни в двох видах допомог. Це допомога при народженні дитини. З минулого року, з серпня місяця, якщо людина, яка працює, яка народила дитину, отримує допомогу до досягнення дитиною 3 років, ми знаємо, що до 2 років виплачується допомога при народженні, а вже 3-й рік виплачувалася 130 гривень до досягнення дитиною 3 років. І не було різниці, працює мати чи не працює. Мати могла вийти на роботу і отримувати цих 130 гривень. Зараз при виході матері на роботу виплата цих 130 гривень – це невелика сума, звичайно, для когось, а для когось, можливо, вона і велика. Виплата цих 130 гривень припиняється. Це такі зміни щодо виплати допомоги при народженні дитини. І, звичайно, така, на мій погляд, дуже гарна подія відбулася, зміни відбулися в призначенні допомоги малозабезпеченим сім'ям. Якщо раніше, коли сім'я мала дохід, мала земельну ділянку, земельний пай вище 6 соток, допомога як малозабезпеченій сім'ї не призначалася. Це було підставою для відмови. Зараз, незалежно від того, скільки сім'я має землі в сотках, в гектарах, допомога як малозабезпеченим сім'ям призначається. Єдина сім'я повинна пам'ятати, що допомога малозабезпеченим сім'ям призначається в залежності від доходу сім'ї, то декларувати доход від землі треба. Угу. От проїзд у міському і приміському транспорті, дуже були такі негативні речі, коли пенсіонери дізналися про те, що пільговий проїзд їм скасовано, і що там, є надія? Да. Я хотіла б заспокоїти всіх, що дійсно з 1 червня цього року відбулися зміни в законодавстві, і ми знаємо, що така пільга, як основна, вона не основна, але пільга, якою користувалися всі, пільга на проїзд, вона залишилася тільки у таких категорій громадян, як інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди армії, реабілітовані громадяни, чорнобильці 1-2 категорії і ветерани військової служби і органів внутрішніх справ. Всі інші категорії якби втратили право на цей проїзд. Але є така постанова Кабінету міністрів 384, яка ще була прийнята в 92-му році, яка говорить про те, що пільги на проїзд мають пенсіонери. І вона не відмінена, ця постанова.
І тому зараз наше Міністерство соціальної політики якби розтлумачило дію цієї постанови і сказали, що вона діюча. Тому ці категорії громадян, яких я не назвала, які якби не мають права на проїзд, але є пенсіонерами, вони до 1 січня 2016 року, а далі ми побачимо, будуть зміни до законодавства, можуть користуватися правом на безкоштовний проїзд. А як правило, всі ті категорії, які не попали, більша частина з них є пенсіонерами, тобто вони можуть користуватися правом на проїзд. Ну, для когось це дуже така радісна річ, тому що якщо діставатися, наприклад, з села до міста, так, ну, потрібно людям, і, то це, і та й по місту також, якщо людина їздить кожного дня, можливо, можливо, декілька разів на день, то це велика допомога. Дякую, у нас вже залишилось, ну, може, можливо, 30 секунд, ви ще щось хотіли сказати, так, додати? Ну, я хотіла сказати, що ще змінилися з 1.07, пільги на житлово-комунальні послуги. Теж ці категорії, які я назвала, вони будуть мати право на всі пільги, якими вони користувалися, і на житлово-комунальні послуги, на зв'язок і інші. А ті категорії, які не названі мною, вони будуть мати право на пільги при умові, якщо вони будуть мати право на податкову соціальну пільгу. Для цього теж заповнюється декларація. Декларуються всі доходи. Якщо доходи більше, ніж 1710 гривень, це зараз розмір податкової соціальної пільги, то права на пільгу мати не будуть. А якщо менше, то право на пільгу будуть мати. Тобто... Дякую, Ольга. Така Вікторівна, ситуація. Не все ми можемо в такій досить короткій програмі обговорити, але все ж таки намагалися. Дякую вам за цікаву і корисну інформацію. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами, з телеканалом «Миколаїв». Якщо у вас виникли питання, ви завжди можете зателефонувати до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації за номером телефону 55 00 85 55 00 85, і отримати необхідну консультацію. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».